Також нас хоче привітати директор благодійного фонду Володимир Струк, наша землячка Хмеленко Тетяна Станіславівна. Можливо, хтось забув купити лотерейки. Будь ласка, в магазині ще є в продажі. Три суперпризи. Це бензокоса, це мультиварка і бензопила. Будь ласка, лотерейки на вас чекають. І молодь, будь ласка, записуйтеся на теніс, на більярд і на шахи. Будь ласка, також. Ми вас чекаємо до Галини Миколаївни в бібліотеку. Настю, ось ти порівняно недавно в Павлівці. Так, майже 6 років вже. А скажи чесно, тобі подобається наше село? Після університету не страшно було їхати сюди? Чому обрала не місце? Саш, чесно, не страшно ані скілечки. Коли вперше сюди приїхала, Павлівка мені дуже сподобалася. А чому не місто? Ти ж пам'ятаєш, що я працюю вчителем. І відповідаючи на питання, хочу процитувати одну зі своїх учениць, яка у творі роздумі «Село чи місто» написала: «Неважливо, де ти, а важливо, хто ти». Павлівка класна, правда ж? Павлівка класна, не чую! Як її можна не любити, Сашо? А як ще можна любити сільське життя? Не знаю, як у місті, а у нас точно не засумуєш. Тим паче з такими землячками, як наші запальні артистки вокального народного ансамблю «Журавка». Зустрічаємо! Буду в селі.
Настю, знаєш, зараз так модно щось відкривати, як то кажуть, вносити інноваційні ідеї в розвиток життя суспільства. А знаєш, що мені нещодавно спало на думку? Боюсь навіть уявити, здивуй нас усіх. А що, коли запропонувати включити рибалку до переліку олімпійських видів спорту? Знаєш, Саш, цікаво. Більше того, думаю, це навіть буде можливо. Але якщо буде доведено, що горілка не є допінгом. Настю, ну ти вічно зі своїми підколами. Саш, розслабся. А ще краще, просто давай насолодимося виступами наших гостей зі Старобільщини. Вітаємо за підтримки Віталія Семеновича Курила. До нас приїхали студенти Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Оплески! Підтримаємо! С праздником, дорогие друзья! Ты сегодня не пришла. Я долго думал, почему. Может, что-то упустил или где-то был неправ. Может, ты не поняла. Хочу тебя набрать, спросить, как твои дела. Но не знаю наперед, кто-то трубку не возьмет. Я держу себя в руках. И только свет далекий май от одинокого окна. Я под окном твоим останусь.
почтовый мой пустой. Нет писем никаких, и, наверное, с другим у вас, наверное, любовь. И только свет далекий манит от одинокого окна. Я под окном твоим останусь до утра. Yeah.
Таких, как она, не водит кино, мне должно быть понятно уже давно. И такой, как она, чего не пить, лучше было бы взять за чужую деталь. Цікаво. І в чому? У тому, що коли в них немає можливості відвідати сольний концерт Олега Винника, вони можуть просто прийти до Павлівського будинку культури на будь-який концерт і насолоджуватися піснями свого кумира. Це ти правильно підмітила. Чомусь я впевнений, що сьогодні не одна з гостей прийшла послухати саме Павлівського Винника. Тоді не змушуватимемо чекати наших дам. На цю сцену ми запрошуємо Коваленка Володимира! Не шкодуйте обласки! Красивая
мене доїна корова, цвінька жадібно курча. Хазяйка їх жива, здорова, лиш відзначає день села. Якщо завтра з роботи раптом повернеться голодний чоловік, жінка що йому твердо скаже? Не варила нічого. Отакої. А відколи це нас день села перейшло до 8 березня? Саш, розумієш, 8 березня – це 8 березня, а день села – це день села. Не зрозумів? Ходімо, я тобі там усе поясню. Ні, треба розібратися. Що це таке, нічого не варила? Та пісня це така, Саша, і виконують її наші журавки. Ходімо вже. Зустрічаємо оплесками. Ha ha ha!
Друзі, ось у нас багато гостей зібралося, щоб нас вітати, хочуть нам подаруночки привітати. Ми, звісно, раді таких гостей чути, приїжджайте, раді вас бачити. І ось ще один гість до нас завітав, це Олександр Лукашов «За життя», да? Опозиційної платформи «За життя», вибачте. Слово Олександр Анатолійович Лукашов, вітаємо. Доброго дня. Доброго дня, шановні павловчани. Якщо дозволите, то, думаю, навіть замислився, якою мовою звертатися. Думаю, що ми українці, то дійсно українською мовою. Хоча я виріс, да, і в російській школі навчався. Але я б хотів би привітати вас зі святом. Привітати зі святом села, зі святом Петра і Павла. Я так розумію, що престольний день сьогодні в храмі Божому. І сьогодні первоверховних апостолів Петра і Павла. І знаєте, послання апостола Павла Коринфянам, перше, вважається гімном любви в Біблії к людям, іменно чоловічої любви. Так от, апостол Павел, який являється покровителем села Павловка і всіх павловчан, він сказав, «Якщо я говорю язиками чоловічими і ангельськими, а любви не маю, то я медь звенящая или кимвал звонящий». Поэтому я хотел бы пожелать всем жителям села, всем присутствующим на этом празднике, пожелать в первую очередь мира. Мир должен быть на нашей Луганской земле, мир должен быть на нашей единой соборной Украине, мир должен быть на нашей родной Луганщине. Мы должны все сделать для восстановления мира на нашей земле. И только при условии мира мы сможем созидать и продолжать мирное строительство. Хотел бы пожелать человеческого счастья, чтобы всегда было такое единение. Наш народ – задача нашего государства, задача нашего правительства, Верховной Рады, задача политика в том, чтобы объединить народ. Объединить народ так, как вот сейчас все жители вышли на площадь, все встретились, все в едином порыве, все радуются и счастливы тому, что есть праздник, есть престольный день, есть день села. И мы можем сейчас увидеться и пообщаться, потому что мы единая громада, мы единый народ, мы единая нация. И дай Бог, чтобы по молитвам первоверховных апостолов Петра и Павла мы действительно приумножали любовь в своих сердцах. И тогда нам не страшны никакие внешние обстоятельства, потому что мы сильный украинский народ, мы трудолюбивые люди, мы хотим быть хозяевами на своей земле. Я еще раз поздравляю вас с этим замечательным праздником. Впервые присутствую здесь, но очень надеюсь, что будете. Спасибо за приглашение, Анастасия вот пригласила меня. Да, я бы хотел бы пришел не с пустыми руками, вот решил подарить батут. Вот смотрю, уже есть один большой батут. Я хочу поменьше батут был, чтобы дети прыгали, дети радовались, ну и взрослые тоже могли отдохнуть. Поэтому спасибо вам за приглашение. А сейчас я хотел бы предоставить возможность. Вот со мной я приехал не один и не с батутом только, а вот Ольга Филоненко, она профессиональный музыкальный педагог, она обучает детей вокалу и отбирает деток на телевизионный конкурс «Украина має таланты», «Голос країни діти». И хотел бы сейчас ей предоставить возможность выступить. Спасибо огромное.